А я думаю, що якщо ви брата понімаєте, то мене поймете. Я хочу прочитати одне послання від Павла до Галатів. Це місце, яке як я читав раніше, то воно було просто так, як будто Павло просто себе описує, уступ робить у своєму письмі до Галатів. Але у цьому уступі він щось пише таке, що торкається не тільки нас, а торкається церкву. Він починає, отак, я просто прочитаю чуть-чуть. Апостол Павло, поставлений ні від людей, ані від чоловіка, але від Ісуса Христа і Бога Отця, що з мертвих його воскрес. І присутнього зо мною вся браття до церков Галатських. Благодать вам у мирі від Бога, Отця вашого і Господа Ісуса Христа, що за наші гріхи дав самого себе, що від злого сучного віку нас визволив за волю Бога і Отця нашого. І далі він пише, йому слава на віки вічні, амінь. І він так дає такий вступ. Дивуюсь я, що ви так скоро відхиляєтесь від його, хто поклав Христовою благодать вас на іншу Євангелію. Що не інша вона, але деякі, що вас непокоять і хочуть перевернути Христову Євангелію. Але якби ми або ангел із неба зачав благовістувати вам, не те, що ми вам благовістували, нехай буде проклятий. А як ми перше казали і тепер знову кажемо, коли хто вам не те благовістує, що ви прийняли, нехай буде проклятий. В цьому місці я чуть-чуть так поділюсь. Далі Павло пише, що каже, я не прийняв це від людей. Каже, я прийняв від самого Бога. Якщо ви знаєте про Павла, то ви знаєте, що він перш був фарисеєм, що він гонитель християн був. Але прийшов час, і з неба голос він почув, як Господь до нього проговорив, каже, Павле, чого ти йдеш проти мене? І він каже, хто ти, Господи? Він каже, я Ісус Христос. Того, кого ти гониш. І далі, якщо ви маєте свою Євангелію, прочитайте, я знаю вас, оцю першу главу Галатів, там пише він так, що каже, я це не прийняв від людей, але від Бога. Я хочу поділитися чуть-чуть, що він має в виду в цьому, я далі не буду читати, щоб часу не займати, тому що я славу читаю. Але я чуть-чуть так об'ясню. Він далі пише, каже, я не часу не проводив з учнями Ісуса, щоб навчитись від їх, але він написав більшу часть Євангелії. Новий Завіт. Вибачаюсь. Написав гарну частину Нового Завіту. І він каже, я це не від людей прийняв. Це не від людей, що я написав те, що ми сьогодні віримо. Каже, від Господа. І він там далі каже, я прибув у Юдею і тільки пару днів провів з апостолом Петром. Це недостатньо часу, щоб навчитись 3 роки те, що Ісус учив апостолів. Усе, що Павло там пише, як участь приймають, як хліб і вино приймають, він все прийняв від Господа. І там в одному послання він ще описує детально, як це сталося. І він каже, я це не від людей прийняв, я це від самого Господа. Чому я вам кажу так? Тому що ви можете приймати всякі віроучення, але те, яку Євангелію, яку ми проповідуємо, і те, що ви приймаєте, як Христос вам відкриває оце цю Євангелію, це Євангелія від Бога, а не від людей. І те, що ми проповідуємо, це не від нас, ми проповідуємо Євангелію. І те, що ви приймаєте, пускай воно буде держитися його, тому що це правдива Євангелія. Це не то, що від людей.
Я вибачаюсь за, за таку мову, що я не можу вам все розповісти, але я вам благаю, що якщо навіть, апостол каже, якщо навіть ми або ангел прийде і буде проповідувати вам щось інше, не приймайте. Тому що це відкриття, яке Господь відкриває, це від Його. Йому слава і навіки. Амінь.